Одягни вишиванку, країна моя. Сьогодні, 19 травня, одне з улюблених свят українців – День вишиванки. Щороку, 3-го четверга травня, українці по всьому світу та солідарні з Україною іноземці одягають вишиті сорочки в знак підтримки України. Цьогоріч свято набуло особливого, символічного змісту, бо одягаючи вишиванку, ми з гордістю демонструємо – ми – українці. На тлі тих событий, які зараз у нас є, всі ми вже просто дуже потребуємо цих таких позитивних, гарних емоцій, а тим паче в такий день 19 травня, день вишиванки, це дуже визначний день, і зараз ми це відчуваємо. Це наш символ, наш код нації, і звісно ж, що ми розуміли, що потрібно, незважаючи на те, що триває війна в Україні, виходити на площі, збирати невеличкі колективи і робити таку чудову, гарну, веселу, розважальну програму до цього свята, тому що і діти, вони також вже, у них є таке бажання цього спілкування, позитивних емоцій, свята, адже вони діти, і ми не могли не влаштувати хоч невеличкий концерт, а тим паче, ми всі з вами розуміємо, наскільки у нас гарна, талановита молодь, і всі вони займаються, розвиваються, і у них є бажання продемонструвати свої досягнення. Є що показати, є чим пишатися, і черговий раз з вами засвідчуємо, що у нас сама гарна, сама талановита молодь – це наше майбутнє нашої держави, і тому переможемо, і розвиток України піде дуже високими шагами вперед, нас догонимо, все надолужимо і все буде гарно. До Дня вишиванки творчі колективи міста та будинку культури організували культурно-мистецьку акцію. Учасники заходу, які, до речі, також були одягнені в українські костюми, виконували та танцювали під наші народні пісні, в яких кожне слово було пронизане любов'ю до рідної неньки України. Я хочу Україні побажати, по-перше, перемоги. Таке моє велике бажання, щоб війна скінчилась і ми всі почали дружно відбудовувати нашу країну. І, звичайно, щоб всі були живі, здорові. По-перше, хочу привітати усіх з Днем вишиванки та побажати мирного неба над головою, щоб ми перемогли цю війну. Це важке випробування для нас, і ми зможемо це зробити. Сьогодні ми приймали участь у святковому конкурсі, і, як ви бачите, ми одягнуті у вишиванки, і я вітаю всіх із святом вишиванки і бажаю всім мирного неба над головою. Для українців вишиванка завжди була не лише святковим одягом, а й оберегом. Орнамент, який наносили на автентичну сорочку, містив певні символи, які мали захистити того, хто її носить від злих духів і нещасть. До речі, кожен регіон України може похвалитися своїми унікальними вишиванками, які відрізняються фасоном, кольором і візерунками. Працівники міського будинку культури провели також і тематичний майстер-клас «Арт-вишиванка». Усі ми – діти України. Тож будемо поважати історію та народні традиції, разом працювати на благо нашої країни. У тобі наше майбутнє. Ми впевнені, що і майбутнє України буде світле, як вибілене полотно сорочки.